Вітаю, друзі, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Генеральний директор турецької компанії Бейка Халюк Байрактар підтвердив, що вже ведеться будівництво заводу для виробництва безпілотних систем на Київщині. Він розповів про це в інтерв'ю Reuters під час оборонної виставки в Ерріяді. За словами Байрактара, Будівництво заводу знаходиться на початковій стадії і очікується, що для завершення будівництва знадобиться близько 12 місяців. Після цього компанія планує розпочати установку необхідного обладнання та створення організаційної структури. Байрактар зазначив, що завод в Україні буде значним, і планується найняти близько 500 працівників. Він додав, що потужності заводу дозволять виробляти приблизно 120 безпілотників щорічно. Хоча конкретна модель ще не вибрана, і це може бути безпілотник моделі ТБ-2 або навіть модель ТБ 3 На запитання про війну в Україні і загрозу планам Байрактар сказав, що робота продовжується і ніщо не зупинить їхні плани. У вересні повідомлялося, що бейка інвестує 100 мільйонів доларів у три проекти на території України. Також в липні того ж року Міноборони України і Бейка підписали договір про будівництво сервісного центру з ремонту безпілотників. Це стало розвитком раніше укладеної угоди між урядами України та Туреччини співробітництва у високих технологіях, авіаційній та космічній галузях. У 2021 році країни підписали меморандум щодо будівництва спільного навчально випробувального центру з експлуатації безпілотників. У лютому 2023 року Міноборони повідомило про узгодження місця для будівництва центру, який буде відповідати за обслуговування, ремонт та модернізацію техніки, а також навчання персоналу з експлуатації безпілотників компанії Бейка.